Тут серед спалахів та булькотіння працюють ті, які знають все про хімічні елементи. Чаклуючи над пробірками, розщеплюючи реакції та час від часу поглядаючи у таблицю, пан Орест натхненно розповідає про енергетичні та малоалкогольні напої. Каже, вбити підлітка вони не вб'ють, та покалічити можуть. А кофеїн, він міститься в енергетиках в кількості порядка 300 мг на літр. І це фактично є те саме, що брати кредит у свого організму під 300%. Тобто спочатку ви енергійні, у вас збільшується артеріальний тиск. Але потім відбувається упадок сил. Небезпеки у вмісті горілки та соку чи переліку енергетиків хімік не знайшов. Каже, єдиною загрозою може бути те, що взагалі невідомо, яку кількість так званих єшок на літр домішують виробники цих напоїв. То там, наприклад, 40% спирту, скільки 100 мг вітаміну С. На енергетиках пишуть для добавок якісний склад, що вони там просто є. Наприклад, є 131, є 142, тобто вони там є, а в яких кількостях це невідомо. Оце може становити дійсно небезпеку. Тобто, якщо ви випили один раз, то, звичайно, відчуття ніякого, але якщо вживати регулярно, то можна попрощатися із печінкою та шлунком. Але що найстрашніше, фактично стати залежним від цих енергетиків, аби підлітки не просіли на цю алкопопсу, лікарі-наркологи чи не щодня у різних школах проводять профілактичні лекції. Та кажуть, результат був би значно краще, якби з ними співпрацювали батьки. Велике значення, я вже сказала, що має велике значення соціальне середовище, де дитина росте і розвивається. І дуже би хотілося, щоб ми мали більше порозуміння з батьками. Тому що без дозволу батьків, без співпраці з батьками, на превеликий жаль, нічого не буде. У наркодиспансер неповнолітні потрапляють вже в критичному стані, адже більшість батьків соромляться проблеми і ведуть дитину до фахівця вже тоді, коли руки опускаються. Хоча лікарі запевняють, уникнути залежності можна ще в школі. Педагоги теж злизують плечима. Кажуть, діти часто не потрапляють на уроки, поза школою напиваються, а батьки на прогули дітей ніяк не реагують. До речі, за п'янство під час уроків вчителів та адміністрацію у школи карають. Якщо є випадки зафіксовані, створюється робоча група, яка вивчає це питання, і відповідальний адміністратор і класний керівник несуть, якщо невчасно вони повідомили, невчасно відреагували, не несуть покарання. Нещодавно вийшов наказ, завдяки ньому на випускних вечорах забороняється вживати алкоголь. А ще приносити чи утримувати на території школи будь-який напій, який містить спирт.